За даними розслідувачів з групи Белінгкет, існують факти можливого перенесення систем протиповітряної оборони С-400 з Калінінградської області до Ростова на Дону. Висновки зроблені на основі аналізу супутникових знімків, отриманих в період між кінцем жовтня та початком листопада. Розслідження вказує на те, що елементи зенітних ракетних комплексів С. 400 були переміщені, принаймні з двох розташованих майданчиків систем протиповітряної оборони Росії. Це стосується кількох батарей, і, хоча напрямок їх руху залишається невизначеним, є припущення, що ці системи протиповітряної оборони були доставлені до Ростова на Дону. Журналісти виявили, що переміщення озброєння збігалося зі збільшенням частоти польотів російських військових транспортних літаків Ан 124 та Л 76 з Калінінграда через Балтійське море в напрямку матрикової частини країни агресора. Варто відзначити, що під час польотів над Росією пілоти вимикали транспондери, які дозволяють відстежувати маршрут та місце приземлення літака. Пересування елементів російських систем протиповітряної оборони відбувалося у період між кінцем жовтня та початком листопада. За результатами аналізу космічних знімків Белихкат встановили, що, принаймні, окремі компоненти зенітно-ракетного комплексу С-400 були переміщені з майданчика протиповітряної оборони біля міста Гвардейськ. Також є припущення, що деякі складові системи протиповітряної оборони можуть бути переміщені з майданчика на заході від Калінінграда біля Бухти Приморська. Однак через низьку якість супутникових зображень, пов'язану з погодними умовами під час зазначеного періоду, точність цієї інформації наразі неможливо перевірити.